Хмельницькому презентували команду політичної партії «Слуга народу», яка візьме участь у місцевих виборах. Це представники із різних галузей, яких об'єднує одна мета – побудувати країну і Хмельниччину, зокрема, у якій хочеться жити. Найважливіше, щоб ця команда і люди, щоб ви робили Хмельницький, не схожий на Київ. Бо Київ – це столиця зі своїм прекрасним обличчям, а Хмельницький – це Хмельницький зі своїм прекрасним серцем і зі своїм обличчям, щоб не люди хотіли звідси поїхати кудись, а ми, люди, які живуть в столиці, хотіли приїхати до вас. Представили загалу і претендентку у кандидати на посаду міського голови Хмельницького. Це декан факультету Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, докторка педагогічних наук, професорка, депутатка Хмельницької обласної ради, волонтерка Інна Ящук. Я та ми усі маємо унікальний шанс. Ми маємо підтримку президента України, Кабінету міністрів України, Верховної Ради України. Це унікальний шанс і можливість для нашого міста, для нашої області, для нашої громади. І ми не маємо права не скористатися надання додаткових важелів, додаткових ресурсів для розвитку комфортного, шикарного, неймовірного, прогресивного міста Хмельницького. Презентували на зустрічі стратегію розвитку Хмельниччини, яку розробляли місцеві експерти з різних галузей, науковці, громадські діячі. Є потужна співпраця всіх гілок влади, президента, парламенту, уряду, для того, щоб забезпечити Хмельниччину достатнім бюджетним фінансуванням задля реалізації самих амбітних планів. Ми повинні мати сильну, потужну, економічно розвинену Хмельницьку область. За словами президента, команда, яка йде на місцеві вибори від партії «Слуга народу», має усі передумови, щоб зробити Хмельниччину розвиненим регіоном.